Вітаю, мене звати Любомир Ференц і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТR. У нашій студії ми вітаємо Світлану Заліщук, народну депутатку України, фракція «Блок Петра Порошенка». Доброго вечора, Світлано. Добрий вечір. Давайте обговоримо, вже зробимо такі підсумки тижня, так? Фактично це вже останній інформаційний наш ефір. Найголоснішим, що сталося цього тижня, був Михайло Саакашвілі, так? Печерський суд міста Києва відпустив його. Генеральна прокуратура України, прокурори цього відомства просили домашній арешт. Як обрання запобіжного заходу його відпустили. Ви, як народний депутат, як можете прокоментувати цю ситуацію? Для вас було очікуваним це рішення чи ні? Для мене особисто було очікуваним. І я б сказала, що суд насправді зберіг обличчя генеральному прокурору Юрію Луценку і в якомусь сенсі зберіг навіть імідж країні. Тому що кожна запобіжна міра повинна мати своє пояснення. Чи ми очікуємо, що Михайло Саакашвілі втече з країни? Навряд чи, коли він будує свою тут політичну кар'єру, коли він залучає активістів, коли він тут говорить про майбутнє. Ось, чи зможе він спілкуватися зі своїми, умовно кажучи, людьми, там, я не знаю, Курченком чи ще кимось, так? Теж я от сумніваюся в таких історіях. Тому це рішення, ще раз повторюся, зберегло обличчя Генеральному прокурору. От ви сказали, що ви сумніваєтеся в тих речах. Я особисто як журналіст слідкував за дописами, за висловлюванням політиків, яких я називаю, які входили в пул чи ближче оточення Михайла Саакашвілі. Ви були одним серед тих політиків, так? Назву також Сергія Лещенка, наприклад, Мустафу Найєма. Тобто ви були дуже близькими, так? Там, наприклад, інших Віктор Чумак. Тобто ви підтримували Михайла Саакашвілі. Якщо мені не зраджує пам'ять, ви також їздили по антикорупційних форумах, які він організовував по країні. Було таке? Я трошки хотіла змістити акценти. По-перше, ми спільно організовували антикорупційні форуми. Так, це була співпраця кількох політичних сил і кількох громадських організацій. Мені здається, це важливі нюанси. Так само, коли ви кажете, ми підтримали Саакашвілі, наприклад, 17 жовтня акція щодо, ви знаєте, велика політична реформа. Її ініціював Мустафа Найєм. Ми разом з багатьма громадськими організаціями долучились, так само як Саакашвілі підтримав цю акцію. Тому я б говорила про співпрацю. Про співпрацю. Ну, але можемо говорити, що ви були одним із тих найближчих людей, які стояли поруч з ним. Тобто ви цього не заперечуєте? Ні, тобто ми це можемо говорити. Так. Коли сталася ця вся ситуація, коли з'явилися плівки Генеральної прокуратури України, які показав, озвучив Юрій Луценко, поправте мене, ви, здається, написали блог, так? Чи в себе допис на Фейсбуці, що якщо це правда, то ці факти мають бути перевірені. Було таке? Безумовно. Безумовно. Ви кілька хвилин тому сказали, що ви цьому не вірите. Тоді, коли були продемонстровані ці плівки, ви допустили вірогідність того, що, можливо, там щось є. Перше, я не допускала, я озвучувала позицію, яку, мені здається, повинен озвучити будь-який відповідальний політик. Якщо Генеральний прокурор з трибуни Верховної Ради на всю країну і на весь світ оголошує такі звинувачення, очевидно, в нього є якісь підстави це зробити. Так? І я, як депутат Верховної Ради, ставлюся серйозно до заяв Генерального прокурора. Але водночас за останній тиждень я побачила дуже багато розбіжностей в тому, що, наприклад, заявив Генеральний прокурор спочатку з трибуни, а потім його обґрунтування в самому суді. Мене найбільше здивувало той факт, що насправді в Генеральній прокуратурі не було судової ухвали, коли вони прийшли до Саакашвілі робити обшук. Другий факт, який став відомий тільки під час уже самого судового засідання, що насправді так само справа проти Саакашвілі була, виявляється, викремлена з справ якихось розслідувань по Краматорську, по зловживанню, по якимось грошам. Офшорні компанії, гроші і так далі. Які не мали б, здавалося б, немає жодного абсолютного зв'язку. І це теж є порушенням. Третій факт, що насправді, знову ж таки, те рішення щодо обшуків Саакашвілі відбулося за годину до прес-конференції Луценка, це був вівторок. В той час, як Саакашвілі вже було арештовано, він сидів в автобусі, і це теж є протиправним. До нього не допускали адвоката. Цифри, які озвучив Генеральний прокурор з трибуни щодо $220 тисяч, які нібито передавали
Потім в суді він назвав зовсім інший, перерахував зовсім інші цифри в іншому порядку. Це теж викликає багато питань. Ще одне питання, яке мене особисто дуже цікавить. В який спосіб Генеральна прокуратура домовилася з командою Курченка про такі записи? Адже ви прекрасно розумієте, запис аудіо, відео здійснювався саме з боку людини Курченка. Ну, ви бачили заяву Сергія Курченка, так? Тобто він, здається, навіть до суду буде подавати на Генерального прокурора. Йому довіряти Сергію Курченку ми теж абсолютно не можемо. Але тут найважливіше питання до Генеральної прокуратури щодо можливості доведення цих фактів. Я так само бачила експертизу, так? За цей тиждень з'явилося дуже багато нових фактів. Ви говорите про експертизу, яку продемонстрували журналісти, так? Які зробили журналісти, так? Яку зробив національне, не пам'ятаю, агентство з певної експертизи, які зробили фоноскопію і показали, що оцей от запис, він був нібито склеєний з 19 епізодів. Чи це є правда? Генеральна прокуратура це заперечує, але поки що підтвердження ми якоїсь третьої сторони не маємо. Але я хочу тут зробити одне ще такий, знаєте, певний підсумок. Насправді, Генеральний прокурор паралельно до звинувачень щодо Саакашвілі звинувачив ще 8 депутатів у тому, що вони нібито перешкоджали арештові Саакашвілі. І він сказав, що вони вчинили кримінальні діяння. Я була одним з тих депутатів. Я хочу заявити в вашому ефірі, що це була абсолютно неправда, це була брехня. Генеральний прокурор використовував трибуну як просто майданчик для піару. І ми подаємо до суду на Юрія Луценка для того, щоб захистити свою ділову репутацію. І справа тут не Наєм, Лещенко, Заліщук, Луценко, там, Чумак, інші. А справа в тому, що правоохоронний орган, процесуальна людина, Генеральний прокурор не може без жодних підстав робити такі звинувачення, тим більше в залі парламенту. Я не бачу вашого прізвища серед тих депутатів, які готові були взяти Михайла Саакашвілі на поруки. Так. Чому? Я ухвалила рішення, що на поруку Михайла Саакашвілі не буду брати. А в чому причина? Це ваше особисте, чи воно чимось змотивоване є? Я озвучила це команді Михайла Саакашвілі поруч з тими всіма сумнівами щодо Генерального прокурора, які я щойно озвучила, так? І повторюся, що сам факт того, що він спочатку оббріхував мене, а потім Саакашвілі, дуже важко повірити взагалі Генеральному прокуророві, коли він використовує трибуну в такий спосіб. Але паралельно в мене є одне питання до команди. Я попросила, щоб вони оприлюднили їхнє фінансування, щоб вони його зробили публічним. Я думаю, що це зніме дуже багато сумнівів в його симпатиків і повністю забере аргументи в його опонентів. Я думаю, що, в принципі, після Євромайдану взагалі прозорість фінансування, вона є дуже важливим критерієм для людей, для виборців, для суспільства. Ми ухвалили, зрештою, закон, ви знаєте прекрасно, про державне фінансування партій, яким встановили нові критерії оцінки і перевірки партій. І дивіться, от я, наприклад, представляю партію Демальянс. Ми 6 років про кожну копійку звітуємо. По-перше, хто її нам дав, по-друге, як ми її витратили. Я думаю, що ця вимога в нас одна з головних, взагалі, до будь-кого з політиків в цій країні повинна бути першою. І я очікую все ж таки, що команда оприлюднить це. Я зараз, це не нападання якесь, так? Це не звинувачення, це відкрите питання, яке дозволить збільшити довіру до політичної сили Саакашвілі. Світлана, от у мене таке запитання. Ви знали і знаєте добре Михайла Саакашвілі, так? Ви, скоріш за все, бачили ефіри Михайла Саакашвілі. Журналісти неодноразово питалися про фінанси. Я його також особисто, коли він був в студії, запитував його про це. Він відповідав: бабушка працює, мама працює. Журналісти інших видань, каналів неодноразово йому ставили ці запитання. Хтось з найближчого оточення, я не знаю, чи наскільки близько ви тісно спілкувалися з Михайлом Саакашвілі, чи там могли йому перетелефонувати, але хтось йому говорив: ну, Михаїл, про це потрібно говорити, так? Ви зараз його закликаєте публічно тут в ефірі про ці фінанси. Чи Михаїл Саакашвілі прислуховувався до тих порад, якщо вони були, щодо прозорості фінансування його життя, і в тому числі його політичної сили? Я би розділила
особисте життя, тому що справді родина може там працювати і так далі. Але фінансування партії, фінансування інституцій – це зовсім інша історія. Він поки що не депутат, він не займає там державну посаду на цьому етапі. Але да? він політик, ну погодьтеся, він же український політик. Хоча, так, він український політик, хоча він зможе претендувати на місце в парламенті теоретично в 2019 році вже. Ви Я з вами погоджуєтесь? абсолютно погоджуюся, але я говорю про те, що критерії щодо фінансування політичної інституції і сили, які в тому числі є заклик підтримувати її фінансово, так, повинна бути абсолютно прозора і публічна і підзвітна. Я думаю, для будь-кого. Чи говорили йому найближче оточення про це? Михаїл, ми мусимо говорити. Я думаю, вам краще поставити це найближчому оточенню. Ну, розумієте, тут така склалася ситуація. В нас був в ефірі пан Федорин, здається, так? Він колишній редактор видання Forbes, відомого з 11 по 13 рік. Так. І він був тут в студії. І він будував розмову зі мною в руслі риторики Михайла Саакашвілі. Любомир, ви питаєте не про те, мовляв, в Україні є важливіші речі. Я його запитався. Пане Федоран, а якщо б ви були журналістом в 11 і Михайло Саакашвілі був тут з 11 по 13 рік, вас, як головного редактора Форбсу, цікавило б це питання? Він сказав, можливо, але давайте будемо говорити про різне. Вже неодноразово ми про ці речі питаємося, і люди не мають відповіді. І це, скоріш за все, і створило велику проблему для самого Михайла Саакашвілі, коли Генеральна прокуратура України оприлюднила ці плівки, мовляв, от Курченко фінансує цей протест, акції протесту. Погоджуєтеся зі мною? Я пам'ятаю, що Володимир Федорін був дуже хорошим журналістом, і він питав про гроші. І він був тим першим журналістом, який залишив Forbes, коли насправді його прибрав до рук вже тоді влада Януковича. Так я йому і сказав, я вас перебив, я йому сказав, так, пане Федорин, хід. А ви зараз вже політик, і вас вже гроші не цікавлять, ну, Любомир, не маніпулюєте і так далі. Розумієте? От тут розходження дуже є великі. Я думаю, що політики, в принципі, розумієте, така природа політики – приховати, не доказати, але це дуже справедлива справа, яку роблять журналісти, виводячи політиків на більшу підзвітність. Природа, в тому числі українських політиків, бо в інших країнах політики звітують. В усіх. І я думаю, що якби їх не вимагало громадянське суспільство, закон і журналісти, то політики би набагато менше звітували. Давайте згадаємо, що навіть в Великій Британії, здавалося б, така класична демократична парламентська система, буквально нещодавно, кілька років тому, був величезний скандал, коли депутати, зловживаючи певними депутатськими витратами, облаштовували собі там ремонт в будинках чи якісь поїздки особисті на курорт. Але це суми і так далі. маленькі, ну, якщо порівняти з українською корупцією. Але це був величезний скандал, який змусив піти цих депутатів у відставку, і це показувало, ще більше підвищило от рівень цієї дискусії про потребу прозорості політиків перед суспільством. Ну, я ще вам, якщо вам цікаво буде, наведу такий факт. Під час мого навчання в Італії вибухнув великий скандал, що десь один з міністрів приховав квартиру біля Колізею, так? І це всі італійські видання про це говорили, і він пішов у відставку. І це просто квартира, так? От ми зараз говоримо, де в Україні, де показують і там і програми журналістських розслідувань, я нараз робив і машини, статки, там дорогоцінності, також великі кошти на рахунках, в готівці і так далі. Тобто ми ще трохи живемо в іншому світі, погоджуєтеся з західними політиками. Я хочу, щоб ми не забували про нашу еволюцію. Буквально кілька років тому, 2013-2012 рік. Я теж тоді була часом, працювала як журналіст, і я пам'ятаю, що, наприклад, коли ви приходили в Верховну Раду, от я не знаю, чи ви приходили, Любомире. Я приходив раз-два в місяці, щоб завершити журналістське розслідування і поставити в лоб запитання. Деякі комітети взагалі не відкривали двері, деякі комітети, робота комітетів була закрита. Чи, наприклад, ви не могли жодним чином знайти декларації жодної на сайті Верховної Ради? Окрім опозиції. Тоді УДАР перший пішов на крок рухові чесно і оприлюднив перші декларації. Так само, наприклад, біографії політиків. Тільки в ЦВК, на запит на інформації, далі звіти партій. В 2012 році ви не знайдете жодного звіту за фінансування виборів. Чому? Це тільки в архіві Центральної виборчої комісії на особливий запит, і ксерокопію ви не можете зробити, тільки сфотографувати окремо. Тобто це був абсурд, от, рівень цієї доступності інформації. Я думаю, що ми за цих 3 роки
безумовно, зробили колосальний крок вперед. Але ви абсолютно праві, що цього недостатньо, тому що не змінилася культура. І незважаючи на те, що в нас, по-перше, декларації всі на сайті, по-друге, фінансування партії, знову ж таки, НАЗК всіх перевіряє, очікування людей, зовсім інший запит суспільства, але культури, скажімо, яка би сказала, так, насправді фінансування це прозоре, його ще немає. Ми вчимося як держава, як демократія, ми вчимося як громадянське суспільство вимагати, а як політики звітувати. Міхейл Саакашвілі, він є тою персоною, навколо теоретично якої могла б об'єднатися опозиція. Так, не знаю, чи я правильно будую логіку, чи неправильно будую логіку. Зараз він став такою більш-менш контроверсійною особою. Чи можливо об'єднання взагалі опозиції? Якщо так, то навколо якої ідеї чи особи в Україні? Ви особисто, як народний депутат, це бачите? Я думаю, що це дуже хороше питання, особливо за 1,5 роки до президентських парламентських виборів, особливо в умовах, коли, я вважаю, іде контрреволюція, іде повна зараз знищення тих багатьох реформ, якими ми пишаємося. Наприклад, в першу чергу я говорю про антикорупційну сферу, знищення НАБУ, небажання робити нічого у виборчій сфері, виборча реформа, не створення антикорупційного суду, затягування все можливе вже понад рік, 1,5 року насправді, і так далі. Можна називати ДБР, так, я б сказала, рейдерство з отримання лідерства, там, НАЗК, повне перетворення його в фейкову історію і так далі. І в цих умовах ви праві, що повинна з'явитися сила, яка би об'єднала продемократичну, проєвропейську опозицію. З моєї точки зору, ідея, яка всіх об'єднує, це, звичайно ж, європейська інтеграція, це євроатлантична інтеграція. Ця ідея, вона дуже популярна, і вона популярна не серед тільки політиків, а так, от є величезний запит суспільства. Але в повному його розумінні, її розумінні цієї ідеї, це цінності, це стандарти і це правила гри. Не просто нові обличчя, а правила гри. І тут от питання все ж таки, хто спроможний підписатися під цими правилами, в тому числі про прозоре фінансування і про звітування за нього. Щодо людини, я думаю, що ви теж тут торкнулися, можливо, ахілесової п'яти політики сучасності, про те, що без сильного лідера люди не погодяться обирати, голосувати винятково за красиву ідеологію, красиво написану програму і навіть дуже красиво прозвітовані фінанси. Людям потрібно обличчя, якому вони довіряться. Довіра буде визначальною. І тому питання про хто займе цю нішу, хто погодиться стати таким лідером, зможе стати, зможе об'єднати, я думаю, що воно відкрите на даний момент. Досі? Так. Ви думаєте, що за ці 1,5 роки до президентських виборів народиться новий лідер? Не виключено. В лапках, так, народиться? Не виключено. Я думаю, що в нас є багато сильних особистостей, які з'явилися після Євромайдану, які стали впізнаваними, які спромоглися домогтися змін, які долучилися до цих змін. Світлано, я тут з вами трохи не погоджуюся. Так, ви самі сказали, що потрібні не нові обличчя, а потрібна зміна системи. З'явилося дуже багато нових облич в парламенті. Так, є дуже багато розчарувань в цих нових обличчях серед українського суспільства. От перерахуйте тоді, хто би міг, наприклад, об'єднати або повести. Ну це по-різному можна називати, так? Або навколо кого можна було об'єднатися. От такий яскравий, харизматичний, новий лідер, нове обличчя. Я зараз не хотіла би вдаватися шукати прізвищ, чесно кажучи. Я говорила про інше, що з'явилося, так як ви кажете, нове покоління, навіть якщо їх небагато. За моїми оцінками, 10-15% в парламенті, в уряді, в інших агентствах, в громадянському суспільстві спроможне взяти відповідальність за творення державної політики, за країну. Цього недостатньо, але серед них повинен визріти цей лідер, який би зміг об'єднати, як клей, якимось чином, оце от нове покоління в політиці. Він зараз Добре, я ще більше звужу запитання. Так, він зараз знаходиться в парламенті, він знаходиться в громадській організації. Чи ви чітко навіть не можете окреслити якісь такі Я би не межі? хотіла вдаватися до прізвищ. Я думаю, що це буде неправильно. Люди побачать його, так? Я думаю, що час покаже, має час показати. Конфлікт НАБУ, ГПУ, так, є дві різні сторони. НАБУ, Служба безпеки України,
У нас в ефірі сьогодні був Віталій Касько. Він зараз займається юридичною практикою. Адвокатом він більш вільніше тепер може говорити. Так, він сказав досить таку цікаву річ, коли його запитав: от Віталій, якщо ми візьмемо шкалу там 100% якості роботи, так, за 100%, оцініть, будь ласка, роботу НАБУ. Він сказав 50%. Ви погоджуєтеся з його твердженням? Ні, я не погоджуся з його твердженням. Я вважаю, що на сьогоднішній день НАБУ – це є найбільшим досягненням антикорупційної політики в країні. І найпотужнішою інституцією, яка спроможна реально завдати удару по корупцію в будь-яких кабінетах, де б люди не сиділи, які би прізвища в них не були. І якщо ви побачите їхні, наприклад, обшуки на Ленінській кузні Порошенка, їхнє розслідування по зловживаннях, по тендерах в Міністерстві оборони, їхнє розслідування по рюкзаках Авакова, їхнє розслідування по депутатах, які нібито за інформацією, за плівками, які нібито злиті, так, в інтернет, мають причетність до президента, так, до підкупу депутатів і так далі. Я не пам'ятаю, щоб в історії сучасної України в нас були такі розслідування. І я розумію, що це пов'язано з незалежністю самої НАБУ. Чи роблять вони помилки? Можливо. Чи достатньо вони професійні, чи можуть вони дати здачі СБУ і ГПУ, які залишають, Генеральній прокуратурі і СБУ, які залишаються політичними інструментами? Я думаю, що частково, насправді. Але чи можна зараз давати негативні оцінки НАБУ в системі координат, коли вони на них тільки й залишається робити ставку, як на інституцію, яка реально бореться з корупцією? Я би цього не робила. Я би говорила про інше, що НАБУ розпочало багато справ 3 роки тому. І ми бачимо, що більшість з них припадає пилом в судах. По деяких справах 1,5 року судді взагалі не розпочали процес. Через те, що там, наприклад, суддя переносить постійно, немає кворуму, захворів, ще під якимись будь-якими іншими причинами. Чому так? Тому що ці люди, вони з кола, найвищого керівництва цієї держави, так? І зрозуміло, що поки не з'явиться антикорупційний суд, ці справи не будуть належним чином розслідувані. А ми бачимо так само, що президент сьогодні блокує створення антикорупційного суду. Останнє скажу. Я дивлюся, я зараз роблю оцінку всій антикорупційній інфраструктурі. І я бачу, що, я перепрошую, але Генеральна прокуратура і СБУ – це не інституції правової держави, а це реально політичні інструменти з досягнення певних політичних цілей конкретно прокурора, президента і команди Яценюка, Народного фронту. Світлана, останнє запитання. У нас залишається буквально 1,5 хвилини. От те, що колись називали зливом серед журналістів, так, зараз можна бачити з екранів телевізорів. Ви розумієте, про що я говорю? Так, НАБУ демонструє там якісь зйомки приховані, Генеральна прокуратура демонструє якісь перемовини. Тобто це все, що називається там розслідувальною діяльністю, так, процесуальною мовою ми говоримо. Тобто через телевізор правоохоронні структури борються за прихильність глядача, так? Це все перетворюється у шоу на даному етапі. Як ви це прокоментуєте взагалі? Розумієте запитання, так? Я думаю, що є кримінально-процесуальний кодекс, який вимагає певних процедур і від НАБУ, і від ГПУ, і від всіх інших. І порушення цих процедур, зрештою, призводить до того, що корупціонери залишаються на своїх посадах. Яскравим прикладом цього є Ігор Мосійчук. Вся країна бачила плівку, де він нібито за гроші робив депутатське звернення, але сьогодні з нього повністю зняті всі обвинувачення, тому що Генеральна прокуратура порушила процедуру з його арешту, затримання, і через це депутат повністю насолоджується депутатським імунітетом. Але в мене таке враження, що телевізор тепер стає арбітром, розумієте? Наприклад, тих всіх процесуальних справ. Ви не погоджуєтесь? Я хочу сказати, що антикорупційні розслідування мають свою певну легітимність. І довіра до тих чи інших органів, вона буде спричиняти підтримку суспільства і розуміння суспільством, що відбувається в країні. І без комунікації належної такого розуміння не буде. І буде можливість маніпулювати будь-якою справою. Тому я, наприклад, підтримую те, що НАБУ користується належним чином інформаційним простором для того, щоб пояснювати свою діяльність. Дякуємо Світлані Заліщук, народній депутатці України, фракція «Блок Петра Порошенка». Мене звати Любомир Ференц. Інформаційний вечір підходить до завершення на телеканалі АТR. Вже за кілька хвилин дивіться програму «Прайм» з Аркадієм Бабченком.